Ярослав, ну перемога, начебто настрій має бути позитивний, звичайно. Але, так чесно кажучи, особливо коли рахунок зрівняли 2-2, ну, могло б, мабуть, інакше все піти, якби ж не забили швидкі, чи ні, як гадаєте? Я думаю, що тут гра була до якогось, можливо, першого забитого гола, тому що на цій стадії ми відіграли вже це п'ята гра, жодного великого суперника взагалі немає. Попереду ще дуже важкі ігри, тому я впевнений просто, що попереду ще самі найтяжчі матчі, хоча там і граємо з командами і з нижньої турнірної таблиці, проте немає слабих команд на цій стадії, всі сильні команди, всі рівні. Можливо, суперники якось підбираються, можливо, там на ігри настроюються, ну, вважаючи те, що ми минулому році виграли були цей кубок, проте, я ж говорю, на цій стадії легких ігр взагалі не було. Добре, дякую, з перемогою.